Настрій чудовий. Сьогодні свято, як і кожного року, ми святкуємо День створення Української повстанської армії, День українського козацтва. Віднедавна це вже офіційне державне свято, День захисника України. 14 років підряд «Свобода» маршем ходить по Києву. Оце впевненість, впертість в істині, незалежно від будь-якої влади, що би не ставалося в Україні, а ми маємо своє робити. І тому сьогодні свято це є державне, у нас урочисте свято, тим паче, що сьогодні «Свободі» 28 років. Я вже більше 10 років приймаю участь в таких маршах. Зокрема, є люди не тільки з Львівщини, тут є з Дніпропетровська, із Запоріжжя. Також колись не з Донецька приїжджали. Нас тільки об'єднує та ідея за тих людей, які боролися за Україну. Завдяки ним ми зараз і маємо цю державу. Кожного року марш героїв УПА, крім вшанування наших попередників, наших героїв, ще має на меті також акцентувати на актуальних політичних подіях і на загрозах, які виникають перед українською нацією. Цьогоріч, шановне панство, брати і сестри українці, гасло нашого маршу – захистити українську землю, ні капітуляції! Ми прийшли, щоб засвідчити прагнення українського народу до недопущення підписання документу, відомого як формула Штайнмайєра, що є фактично капітуляцією України у сучасному етапі російсько-української війни. Нам намагаються нав'язати, що ця формула – це мир. Насправді, ми прекрасно усвідомлюємо, що це не мир, це розгортання конфлікту в подальшій його фазі на всій території України, оскільки ворог на досягнутому не зупиниться. Все, що не робиться, хороше і погане, це все від влади. Формула проста, щоб на Україні господарював український селянин в українському селі. На найбагатших землях Європи повинні проживати найзаможніші селяни Європи. Ми боролися за національну незалежність України, стоїмо на ній і нікому не порушимо її топтати нашу гідність, нашу Україну. Ми маємо показати, що ми є, що ми разом і що ми сильні. Людей багато і ці люди мотивовані. Найголовніше ще є мотивація, а коли є мотивація, то буде перемога. Для того, щоб влада пам'ятала, що українці завжди захищають своє і будуть боротися за своє, ми принесемо портрети наших героїв, тих хлопців і дівчат, які вже загинули, і покажемо молодих, неймовірно красивих людей, українці не віддадуть своєї землі і не віддадуть своєї держави. Ви бачили, скільки багато молоді було присутньо, багато дітей, квітів багато. Ми ці квіти поклали до меморіалу Героїв Небесної Сотні, на алеї Героїв Небесної Сотні. Ми дещо змінили формат традиційних наших заходів, завершили таким мітингом під Офісом Президента і передали представникам Офісу Президента наші звернення щодо неприпустимості капітуляції перед московським ворогом, ну і, звісно ж, проти продажу землі. Після цього заходу багато людей, які приїхали з різних регіонів, вони повернуться з емоційним піднесенням, з вірою в те, що ми будемо боротися і ця боротьба принесе свої результати. Будемо далі тиснути на владу і тут в центрі, і на місцях. Ми шануємо наших героїв минулого, ми дуже поважаємо і схиляємо низько голови перед героями сьогодення. Ми українці, ми на своїй богданій землі і ми обов'язково переможемо. Слава Україні!